Театральні вистави, танці та гончарство зі спільної ініціативи представників влади, волонтерів, громадських організацій та комунальних закладів для вихованців Домбоківської спеціальної та Мукачівської спеціалізованої шкіл влаштували справжнє свято. Це у нас такі міроприємства, які фактично завжди напередодні свят Святого Миколая, Нового року. Та й взагалі на протязі року відбуваються такі благодійні виступи в дитячих будинках Закарпаття. Всі причетні сподіваються, що їм вдалося подарувати діткам приємні враження та віру у дива. Студенти третього курсу сценічного мистецтва Академії культури і мистецтв Закарпатської облради зіграли виставу «Фарбований лис» за мотивами казки Івана Франка. Радіємо з того, що маємо таку можливість подарувати якісь хвилини радості для дітей, бо це дуже зустрічі такі щемливі і радісні водночас, і болісні, і ми дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо можливість подарувати ті миті радості і щастя малечі. Вихованці закладу спробували себе у гончарстві. Кожен з них зліпив свій перший глечик чи кружечку. Дуже важливо в серцях дітей зберегти доброту. Зберегти свято, зберегти чудо, яке можливе завдяки тому, що нас охороняють великі воїни. Діткам привезли ми виставу, залучили молодь до цього. Працівники закладу кажуть, враження у дітей залишилися тільки найкращі. Для них це був справжній відпочинок та емоційне розвантаження. Це для них... я не знаю, такий релакс невеличкий. І за релакс дуже дякую. І за подарунки. У рамках святкового заходу дітки малювали малюнки, які будуть надіслані нашим захисникам у зону бойових дій.